вітаю, Вісті ТТБ з новинами вихідних та понеділка. Коротко про головне. Загрози паводків у найближчі три дні на Тернопільщині немає. Про це стверджують фахівці. У зв'язку зі складними погодними умовами Державтоінспекція закликає водіїв бути максимально обережними на дорогах. 11 березня в останній тиждень перед Великим постом, за 7 тижнів до Великодня відзначають масницю або сиропусний тиждень. Урочистості приурочені 199-й річниці від дня народження Тараса Шевченка відбулися на Тернопільщині. А за подіями минулими вихідними спостерігали наші кореспонденти. Вранці в обласному центрі вшанування Кобзаря розпочали молебнем. Після молитви представники влади і шанувальники творчості генія поклали квіти до пам'ятника Тарасові Шевченку, що у центрі Тернополя. Уже в обідню пору тут тривало віче. Депутати різних рівнів і представники громадських організацій висловили своє розуміння таланту українського поета і художника Тараса Шевченка. Його творчість вважають актуальною і донині. Це є той герой, який не надуманий, не скомпонований, не збірний персонаж, а саме та людина багатогранна, цей великий символ духу і гордості нації української. Тому завжди отримую певне підживлення і якісь роблю собі підсумки того, що було і того, що стало. Людина, яка підняла на вістря свого пера заклик до боротьби для всієї української нації. Цей геній для кожного українця буде не для галочки. Цей геній буде в серці, в душі, в крові решті-решт. І ми завжди повинні пам'ятати. Його портрет завжди розміщався в українських оселях біля ікон вишиваних рушниках. Чимало тернополян щороку у день народження Кобзаря приходять сюди. Вважають своїм обов'язком вшанувати генія. Перечитали всього Кобзаря? Ну, як сказати, всього ні, але основні вірші і поеми прочитав. Його твори для сучасників близькими є? Для сучасників, ну, вони як настанова більше зараз. Вони зараз дають певну підказку нашим людям, щоб вони знали, як далі йти по життю. А колективи Кременецького району Тарасові Шевченку присвятили концерт. Приїхали до обласного центру із творчим звітом. За кілька хвилин до дійства астролог Іван Круп'як розмірковує над таємницею геніальності Кобзаря. Шевченко навіть в тому, що він ті дві цифри народження і смерті говорять про початок і кінець, про повну гармонію дев'ятки і десятки, що він є вічний. І так само, як і вічний наш народ. А кременчани своє сприйняття творчості Шевченка проявили у різних стилях – естрадним співом, хором, декламуванням віршів і танцями. Зал обласного академічного драматичного театру переповнений. Окремі тернополяни ці вихідні повністю присвячують творчості Шевченка. Розмови і роздуми сьогодні саме про його талант. У нас вдома, скажімо, є захалявник, книжечка маленька Шевченка. Цьому ми навчили батьки мої і мої родичі львів'яни. Є в нас Кобзар, є книжка його малювання, перші малювання, і велика така ілюстрована книжечка з його художні всі твори.
А після концерту можна оглянути виставку, яка на другому поверсі театру. Це твори кременецьких митців, здебільшого присвячені місцям, де побував Тарас Шевченко. Загрози паводків у найближчі три дні на Тернопільщині немає. Про це детальніше говоримо із начальником управління з питань надзвичайних ситуацій Тернопільської обласної державної адміністрації Василем Майкою. Отже, на чому ґрунтується ваша інформація про те, що загрози паводків немає? Перш за все, вона ґрунтується на щоденному моніторингу стану на річках області і відповідно до постійної аналізу, 10-річного аналізу, може і більшого, яка процес, який проходить під час танення та проходження льодоходу. Станом на 8 годину сьогодні, 11 березня, відповідно до бюлетня щоденного гідрометеорологічного стану, в нас рівень води підвищений вся на 1.5 метри в районі Заліщиків, це на Дністрі, а на внутрішніх річках це Збруч, Стрепа, Золота Липа, Серед, відповідно до 10 сантиметрів. Це є нормальний рівень води, тому що до критичного це ще біля 2 метрів. На сьогоднішній день рівень води над нулем становить 451 сантиметрів. Якщо нормальний рівень у нас до паводкового проходження паводкових літ був 330, то сьогодні 450, а критичний – це 650. Тобто, ви бачите, ще є невеликий запас. Чому така впевненість? Значить, ситуація, яка склалася на сьогодні в області, вона позитивна, тому що мінусові температури вночі, вони стримують сходження води, тобто трішечки відбувається танення. Так, танення, знову вода вспіває в річках стикати в свої нормальних, і різкого танення немає. Навіть сьогоднішній сніг, він не впливає на гідрологічний рівень води в ріках, це, в принципі, він впливає на внутрішній рівень підшкурних вод. Тому що, і це також позитив, тому що минулі 2 роки були засушливі, ми маємо підняття рівнів підшкірних вод, тобто появиться вода в криницях, є вже інформація в деяких населених пунктах, які мешкають в низинах, появляється вода в криницях, де її не було. Тобто це позитив, тому що обезводження погано впливає, відповідно кажуть, що потепління і так далі, і так далі. Це хороший признак, і сьогоднішня зима, снігова, це дуже добре. І незважаючи на те, що нормально проходить паводок, в області проведені всі заходи щодо попередження і приведено в готовність всі органи управління цивільного захисту області і на місцях, і в районних центрах, в обласних центрах. Проведені відповідні навчання, тренування з сільськими головами, з керівниками всіх підрозділів, всіх рівнів. Відбулося засідання обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій 20 лютого, де було заслухано звіти керівників підрозділів, які мають до цього відношення. Встановлено готовність і визначено засоби і сили, які можуть бути задіяні. На сьогоднішній день в області є відповідний матеріальний фінансовий ресурс, якщо, не дай Бог, щось станеться, ми можемо задіювати сили, як і управління МНС України в області, Держводгоспу, плав засоби, відповідно, Товариство мисливців і рибалок, рятувально-водолазної служби в області і особисті плав засоби. Ну, протягом останніх років до цього не доходило. Останній паводок, це 8-й рік, це дощовий був паводок. І це в літі було? Літом було. Якщо в нас проблеми були, це з зажорами і заторами льоду. На сьогодні таких Дністер чистий. Сьогодні зранку нашими оперативними черговими був зв'язок з сільськими головами, напряму зв'язок з сільськими головами городок Борщівського району, Худиківці Борщівського району, з Заліщиками, Устя, це в нас Заліщицький район, Устя Зелене Монастирського району. Льоду на Дністрі немає, рівень води не вийшов на заплаву, ще є запас води. Всі внутрішні водойми в нас восени приспущені, тобто створена акумуляція води, яка може бути.
Сама більша загроза може бути при виникненні дощів в Карпатському регіоні. Рівень снігового покриву в Карпатах нижчий, ніж рівень на Тернопільщині. Коли в нас були в грудні снігові замети, і сніг тримається до цього часу, то Франківщина не була під снігом. Це був Житомирщина, Тернопільщина, Волинь, Рівенщина, Івано-Франківськ, сніговий запас невеликий. Тобто, якщо передбачати цю ситуацію, брати всі оці чинники докупи, то ми можемо прогнозувати, що взагалі паводку якогось такого, який би вчинив якісь, скажімо, як мінімум, незручності для катаклізмі для громадян, не повинно бути. Не повинно бути, тому що основна причина зимою – це затори льоду на Дністрі, які створюються в районі Окоп, це міст є в районі, там, де Кугут співає на три держави, ми маємо там, і там це проблеми були з заторами льоду. Сьогодні льоду немає на Дністрі, він уходить і танить на місці, і я не думаю, що це було. А дощових паводків весною в нас ранніх не було, і проблем не повинно бути. Гаразд, дуже вам дякую за інформацію, а ми продовжуємо випуск. У зв'язку зі складними погодніми умовами Державтоінспекція закликає водіїв бути максимально обережними на дорогах, дотримуватися правил дорожнього руху. Водії ж нарікають не на погоду, а на стан доріг. Адже це одна з головних причин дорожньо-транспортних пригод. Через сильні снігопади ситуація на автошляхах значно погіршилася. Як повідомили в обласній автоінспекції, додаткових постів у такій ситуації на дорогах не ставлять. Єдиний застережний захід – працівники ДАІ зупиняють водіїв та попереджують про небезпечні ділянки доріг, а також нагадують їм про швидкість руху. Нарядами області ведеться патрулювання на ділянках, які вони обслуговують. Значить, якщо виникає потреба, учасникам дорожнього руху надають допомогу. Також попереджують водіїв про складні погодні умови, також можливо, якщо є такі місця, про складну дорожню обстановку. За останні вихідні в області сталося два ДТП, в результаті яких травмувалося дві людини. Проте кількість порушень правил дорожнього руху не зросла, кажуть у Державтоінспекції. Через важкі погодні умови особливо утруднений рух на спусках і підйомах, тож водіїв все ж закликають бути уважнішими. Так як не всі водії користуються протибуксуючими засобами, які в народі називаються ланцюгами, тож, звертаючись до учасників дорожнього руху, хотілося б наголосити, що в даних погодних умовах бути максимально обережними, враховувати погодню обстановку, вибирати безпечну швидкість руху для того, щоб в подальшому уникнути дорожньо-транспортних пригод, також загибелі та травматизму людей. Водії нарікають, але не на погоду. В даному випадку, коли тут неможливо проїхати яму, просто неможливо проїхати, ну і відповідно, погода, яка, бачите самі, що може інспектор нам допомогти в даному випадку? Я вважаю, що якщо б була принаймні дорога, вже погода, то вже як є, так є. Але якщо погода погана, то є надія на те, що вона завтра буде кращою, а дорога кращою не буде. Ні завтра, ні за місяць і невідомо, чи за півроку. Український гідрометеоцентр повідомляє, сніжно-дощова погода із плюсовою температурою в день і морозною вночі збережеться ще протягом тижня. 20 березня – останній день подання декларації з ПДВ за лютий 2013 року платниками, у яких базовий податковий звітний період дорівнює календарному місяцю. А 29 березня – останній день сплати авансових внесків з податку на прибуток за березень 2013 року. Податківці нагадують, що з початку цього року діють нові реквізити бюджетних рахунків для сплати авансових внесків з податку на прибуток. Нові реквізити розміщено на субсайтах органів ДПС, у ЗМІ, а також центрах обслуговування платників податків.
Президент України Віктор Янукович привітав зі сторіччям жителя Бережан Богдана Чоловського. Віктор Янукович направив ювілярові вітальну листівку. Глава держави побажав Богдану Костянтиновичу міцного здоров'я та подякував за пройдений нелегкий життєвий шлях. І це вже стало доброю традицією. Минулої п'ятниці представники обласної організації «Молоді регіони» в центрі міста вітали тернополянок з Міжнародним жіночим днем 8 березня. Дарували троянди. Голова обласної організації, депутат Тернопільської міської ради Костянтин Баранов, каже, що основна мета такої акції – аби жінки відчули увагу до себе і отримали святковий настрій. Цю акцію ми проводимо вже вдруге. Перший раз ми проводили минулого року в Міжнародний жіночий день. Є можливість привітати не тільки своїх близьких жінок, своїх колег по роботі, а й це свято дає нам можливість привітати усіх жінок, показати, що вони важливі в нашому житті і що все, що ми робимо заради них. Ми хочемо, щоб кожна жінка відчула хоч трішки весняного тепла. Учасник акції, депутат обласної ради Віталій Каратаєв, зазначив, що перехожі приємно здивовані, коли їм вручають квіти. Хотів би побажати, привітати наших чарівних дівчат, жінок, побажати всього найкращого, наснаги, тепла, багато сердечного, багато-багато любові, здоров'я та всього-всього найкращого. З 12 по 26 березня в Тернопільському обласному краєзнавчому музеї буде проходити пересувна виставка всеукраїнського конкурсу дитячих малюнків «Національний банк майбутнього». Переглянути роботи учасників конкурсу можна щодня, крім понеділка та середи. Вихідні у творчій атмосфері. Тернополяни вважають, що малювати нині модно і багато хто заповнює вільний час мистецтвом. Наші кореспонденти поспілкувалися із людьми, які у суботу і неділю відмовляються від комп'ютера чи телевізора, адже надають перевагу мольберту і пензлю. Подробиці у наступному сюжеті. Кімната, де майже немає меблів. Зате повно картин, фарби, пензлі. До художниці Марії Ділай навідуються ті, хто вирішив спробувати себе у творчості. У будні Марія Ділай працює викладачем живопису і рисунку у Тернопільському коледжі Університету Україна. У вихідні дає благодійні уроки дітям і дорослим. Вік учнів – від 3 до 60 років. Я намалював вазу квітів з яблуками. А чому саме це намалював? Чому такі яскраві кольори? Чому саме? Бо яскраві кольори, бо вони стоять біля вікна. Я малюю маки, це вже ідея моєї мами просто. Ми вже так домовились, це якби моє, а це вже для неї. Тобто це в тебе перше замовлення? Ну ні, це просто так якби запізнення на 8 березня. Це про багато чого говорить, коли він малює 6 годин підряд. І він від цього отримує все-таки якусь насолоду, а не стерчить, власне, стерчить перед комп'ютером, в комп'ютерних іграх. Навіть які б вони логічні не були, навіть які б вони завдання там не переслідували, і навіть як би вони не розкривали саму дитину, вони повністю розкрити її не можуть. Художниця каже, що творчість під час вихідних допомагає людям впорядкувати свій внутрішній світ і відпочити змістовно. Найперше це дає те, що коли ти в понеділок зранку встаєш на роботу, ти з задоволенням на неї йдеш. Це 100% правда. Тому що ти свій вихідний провела в тому, що ти віддала щось і щось отримала. І отримала значно більше. Ти отримала і ріст, і задоволення, і глибоке насичення. І коли ти це відчула, то тобі навіть зранку легше прокинутись, легше зібратись, в тебе гарний настрій. Ти відчула, що оці вихідні в тебе були змістовними. Марія Ділай вчить малювати і водночас просить аналізувати її роботи. Свою точку зору щодо її творчості висловлюють найменші. Їх думку мисткиня теж бере до уваги. І учням, і їй цікавіше працювати, коли на рівних. За партами це все-таки зобов'язує до чогось. А коли атмосфера не вимушена, діти мають можливість просто поспілкуватися. І поспілкуватися почасти не тільки на такі теми, які належать до малювання,
але й на інші цікаві теми. І часом підіймається така проблематика, що я бачу, що дитина відкривається зовсім з іншого ракурсу. Вона втілила у реальність свою мрію. Поїхала до Парижу на Монмарт, де художники усього світу демонструють свою творчість туристам і місцевим жителям. У Парижі шукала нового розуміння себе, ділиться художниця. Адже після останньої персональної виставки Марія Ділай довго мовчала, закрилася у собі. Сталося спустошення після виставки. І, відповідно, прислухаючись до порад різних психологів, я вирішила помандрувати і Україною, і, звичайно, моєю мрією завжди було попасти на Монмарт. Тим більше мені радив Олександр Смик там побувати і побачити, як працюють художники на Монмарті. Тепер художниця працює над найбільшою картиною. У чорно-білих тонах зображує родину французького мільйонера. 11 березня – останній тиждень перед Великим постом. За 7 тижнів до Великодня відзначають Масницю або Сиропусний тиждень. У цьому році він триватиме з 11 по 17 березня. Це підготовчий тиждень до Великого посту. Він необхідний для примирення з ближніми і підготовки до покаяння перед Богом. Протягом усього масляного тижня не можна вживати в їжу м'ясо. Молочені продукти та рибу їсти дозволяється. Здавна Масницю відзначали дуже весело. Традиційно на Масницю цілий тиждень пекли млинці, збиралися з сім'ями, зустрічалися з друзями, щоб присвятити якомога більше часу доброму спілкуванню з дорогими для себе людьми. Сьогодні, до речі, я хочу привітати з тим усіх, що починається масляна. А раніше справляли свято, це весь на протязі всього тижня, це справляли свято Колодія. Чому Колодія? Тому що завтра, по нашому літочисленню, наступає 7521 рік. Його святкували навесні. І якщо пригадати ту щедрівочку, що щедрий вечір, що прилетіла ластівочка, то в січні місяці ластівочки ніяк не можуть прилетіти. А чекали люди прильоту ластівочок саме навесні. Тому що саме навесні ластівочка приносить на своїх криличках весну. І оцей тиждень масляна або колодій починає діяти коло. Тобто починає діяти річний цикл, починаючи з весни і до весни наступного року. Проте церква не вітає занадто гучних гулянь, оскільки основний сенс Масниці – підготовка до суворого посту. Тому масляна неділя – це не час для пияцтва і розгулу. В цей період в православних храмах вже здійснюють великопісні служби. Сиропусний тиждень. Чим він є важливим і яким чином, знову ж таки, церква уклала так, і які важливі моменти, кажуть, в духовному, літургічному житті відбуваються саме цей тиждень. Отже, він слідує після м'ясопусної неділі. Отже, чим особливий цей час? Тому що, як і неділю блудного сина, так і неділю митаря і фарисея, так само і неділю м'ясопусну, і сиропусну неділю – це є час приготування духовного кожного вірна до Великого посту. Тобто часу, коли людина веде в своєму житті певні переміни, накладає в себе, скажімо, певні духовні, аскетичні практики для того, щоб духовно очиститися і, скажімо, в всіх своїх намірах стати ближче до Бога. Що ж до саме цього тижня? Що в цей тиждень відбувається? Це є той останній тиждень, і він призначений, і згідно того духу, як це відбувалося в нашій традиції, нашої церкви, це є час примирення із своїм ближнім. Чому? Тому що знаємо, що як Святе Письмо говорить, хто каже, що любить Господа Бога свого, а ненавидить ближнього, то є неправдомовець. Тобто, якщо людина хоче зустрітися з Богом в Великому пості, і направду той піст, чи вчинити часом для свого спасіння, вона повинна примиритися зі своїм ближнім і показати свою любов і повагу до нього. На цьому будьте здорові. До зустрічі в ефірі.
Вітаю всіх, хто нас дивиться. Європейська інтеграція як геополітична стратегія України. Про це говоримо із гостем студії, а у нас гість – це пан Віктор Гвоздь, президент Незалежного аналітичного центру геополітичних досліджень «Борисфен Інтел». Вітаю вас.